чудес і натхнення до небес. І нехай під Новий рік щастя прийде на поріг. Удачі і терпіння, і радості сповна. Бажаю вам здоров'я і грошей вам без дна. Грузиться, все нормально, все хорошо, все по сценарію, так повинно бути. Я вам зараз скажу, поки воно грузиться. Значить, треба зробити так, щоб воно вийшло зразу, тепер треба на Новий рік, щоб Дід Мороз приніс нормальну музику. Правильно? Так, бо це ми надасимо ще другий, бо їх купимо. І зразу купимо, так? Зразу нову музику, домовилися. І знову будемо ще другою. Однозначно, купимо лишення, так? Хорошо, а всі були слухняні на Миколая? Так. І ні одному не приніс різку? Ні. Ти що, один я тільки такий був? А все, що забажало на Миколая, все попало? Да. Чесно, так? Да? Да. Ну, якщо дівчата, то це що, всім ляльки були? Ні. Да. Крім, і що ще, цукерки? Да. І ще що? І фрукти. Тобі фрукти? Багато, багато, багато. Дуже багато? Отака гора. Величезна гора. А де мій Міщенко? Хвилинку. Міщенко Фарій? Да? А ти в мене чий? Я тебе не знаю. Я вчую, Михайло. Ага, тепер я тебе знаю. Ну про тебе окрема розмова, тебе дамо. Ну що, вже включилось, так? Зараз будемо пробувати ще раз. Олексій Іванович, якщо ні, будемо співати його голосно всі разом. АКП, да. АКП. АКП ми можемо? Да. Знаєте, що ми можемо не включатися? Тому що ми не слухняли. Свої рік, ми принесли різку. І тому не включається. Ще Снігурочка поможе. Так. Так, Олесна Петрович, зверніть увагу, бачите? Ви той, хто відповідає за культуру у нас в районі, от у нас не годиться цей магнітофон. Вона в мене включиться. Нічого страшного, все добре, все хорошо. Добрим людям нас добре.
вітаю, щастя вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без сліз. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свята веселились, успіхів вам у ділах, посмішок на устах. Все? З Новим роком! Різдвом Христовим будьте здорові! Я порушив вам подару, поки ви величезні молодці, ви всі великі молодці. Мені це дуже подобається, мені подобаються ваші платки, я не знаю, де ви їх набирали. Скажіть, де платки такі зробили? У бабушки. Всі бабусі такі великі платки, це молодці. Головне, і вам в цьому році ваш колектив, ваш молодий колектив, ваш, але він вже великий, в вашому колективі процвітання, в вашому колективі всього найкращого, що ви бажаєте. Я дуже з вами хочу. Візьміть мене з собою зараз. Пішли. Обов'язково. До Надії Олексіївни. Ми б чесно, зараз би пішли з вами, разом би вітали усіх чорношан з прийдешніми святами. Також вас вітаю з прийдешніми святами. Бажаю вам всього, чого тільки ви побажаєте. Якщо хтось із вас забув написати листа Дідові Морозові, напишіть. Я особисто написав. Я вірю, що є і сам так, і Дід Мороз, і Святий Миколай, їм листи пишемо. Ну, вірте в це чудо, вірте, що насправді так відбуває, тому що коли віриш, всі мрії, вони завжди збуваються. Я, як чиновник, вже вам скажу так, ми постараємося з усієї сили зробити так, щоб наступний рік вам була з вас, для вашого колективу, для вашого, для їхнього, Дід Мороз, чуєш, для їхнього колективу був нормальний, не знаю, це правильно називається, програвач, що це? Програвач, тому що ви цього заслуговуєте. Ви стараєтесь, ви робите, ви ростете, тому програвач від Діда Мороза, від мене. Ну, кінець ваш, закінчення вашого вітання дуже класне. Ви простягаєте руки і кажете, ми ж вас привітали. Привітали, тому ви повинні нам, зробити правильний подарунок. Тому от такий невеликий вам подарунок, тримайте, я не знаю, кому це. Дідові Морозу. Та зараз. У сумку, а дід... Тримай, держи, ростик держи. Да? Держи ростик. Хорошо? Да. Даєм Дідові Морозу? Так. Ну, хай тягає. Забирайте, це ваший. Ну і знаєте, на порядок знаючи, ну я ж дуже мав невеликий такий Дід Мороз. Хай це буде невеликий вам подарунок, але до вашого сьогоднішнього програвача. Програвача, це буде перший такий невеликий внесок до програвача. Хорошо? Да? Ну якщо тоді Дідові Морозу, то це знімуриці. Домовились. Дуже гарний внесок, щиро вдячні. Ну що? Я вам ще раз дякую, біжіть далі і з повною торбиною до себе на свято. Новий рік щастя стане на поріг. Удачі і терпіння, і радості сповна. Бажаю вам здоров'я і грошей вам до дна. Трохи на бідіті, бідіті трохи. Ну це мене згадали? Ну так. Мила я, дай зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір. Усі сади дай оплітала. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я.
співаю, щастя вам усім бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свято веселились, успіхів вам у ділах, посмішок вам на устах. З новим роком, з новим щастям! З новим роком, з Різдвом Христовим будьте здорові! Дякую. І вас також з новим роком, щоб ви були здорові, головне, щасливі, щоб у вас все складалося якнайкраще. Вітаємо вас! Дід Мороз! Ви сказали, що це вам. Дідові Морозу він грузить. Я не мішатим. А хто ти? Щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід.
Новий рік вас зустрінемо. У новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті. Цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свята веселились. Успіхів вам у ділах, посмішок вам на устах. З новим роком! З новим щастям! З Різдвом Христовим будьте здорові! Дякую! З новим роком! З Різдвом Христовим будьте здорові! Молодці! Молодці! Дуже! Просто відступили, там метр. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Всі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя всім я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Новий рік весело зустрінемо. У новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті. Цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам у ділах, посмішок вам на устах. З новим роком! З новим щастям! З Різдвом Христовим будьте здорові! Гараздів вам всіляки! Міцного здоров'я і всього доброго в родинах! З новим роком вас! Дякую! Ми вас також від себе особисто, від цієї селищної ради вітаємо, дорогі діти! І вас, дорогі Дід Мороз і Снігурочка, вітаємо з наступаючим вас Новим Роком і всіма різдвяними святами. Всього вам найкращого, вам, дітки, основне здоров'я, успіхів у ваших нових починаннях, у ваших нових перших кроках, здобутках. Дуже вдячні за ваше гарне вітання. І ось вам, будь ласка, святкові... Складайте! Діду Морозу! Діда Мороза. Так, будь ласка. І подарунок. Велике, велике вдячність. Подарунок. Спасибі. І нехай під Новий рік щастя прийде на поріг.
вдачі, і терпіння, і радості сповна. Бажаю вам здоров'я і грошей видно. Я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Новий рік весело зустрінемо. У новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті. Цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам у ділах і усмішок вам на устах. З новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим. Христовим будьте здорові! Спасибо, брат. Новим роком, з Різдвом Христовим будьте здорові! Дякую. Дякую. Вкладайте ми з вами скупки. Yeah.
вітаю, щастя всім я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Новий рік весело зустрінемо, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті. Цілу новорічну ніч радимо гуляти. Щоб з охотою трудились, а у свята веселились, успіхів вам у ділах і усмішок на устах. З новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим будьте здорові. Шановні, хотілося б від усього колективу веселі нотки, який цей кістячок у нас сьогодні є. Ми хочемо прийшли ще з таким подякою магазину «Оптовичок», адже з тим колективом ми відвідали в цьому році два госпіталі – київський і полтавський. Також ми відвідали полтавський дитячий будинок «Любисто» з благодійними цілями і будинок дитячий «Надія» місто Лубни. Вони також до нас приїжджали, Лубни, Надія, ми їдемо до них на Різдво, також ми співпрацюємо. І тому одні із перших, хто нам надає благодійну допомогу, коли ми звертаємося, магазин «Оптовичок». Тому дозвольте подякувати від цього колективу, винести подяку магазину «Оптовичок» керівника Вєріна Євгенія Олександрівна за активну громадську діяльність, патріотизм, доброчинність і співпрацю по наданню благодійної допомоги дітям-сиротам та пораненим українським воїнам. Спільне наше бажання жити в мирній Україні надає нам сил здійснювати добрі вчинки. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, великого людського щастя, злагоди та взаєморозуміння. Будь ласка. З Новим роком, з Різдвом Христовим будьте здорові, всіляких вам гараздів. І з магазином «Оптовичок», я думаю, ми будемо підтримувати зв'язки. Спасибі вам за все. Від дітей, від поранених воїнів, від наших, і від наших діток, веселі ноти. Всього вам доброго.